Ну, а зараз, сподіваємося, включимо прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Якщо вже Денис Анатолійович на зв'язку, давайте... Вітаємо вас, пане Денисе. Раді вас бачити. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Денисе, багато було припущень, що за підсумками сьогоднішнього РНБО будуть кадрові рішення. Скажіть, що вирішили? Сьогодні дійсно відбулось цілий ряд нарад. Відбулось велике засідання Ради нацбезпеки і оборони, відбулось засідання Ставки з великою кількістю питань, які члени Ставки Верховного Головнокомандувача сьогодні опрацювали і розглянули. Не лише кадрові рішення, також стратегічні рішення були прийняті сьогодні. Сьогодні рік, як Україна отримала статус кандидата до Європейського Союзу, тому цілий перелік рішень. Але щодо кадрових, звичайно ж, ми підбили підсумки. Одне з перших питань – це було підбиття підсумків перевірок наших сховищ по всій Україні, по всій державі. Це близько 63 тисяч сховищ, які перевірили комісії Міністерства внутрішніх справ, а також Служби з надзвичайних ситуацій. 77% сховищ готові до використання, частина з них непридатна до використання, і частина були закритими на момент першої перевірки, в більшості на момент другої вже було відкрито. Ця кількість, яка придатна до використання, на жаль, може забезпечити лише половину потреб українців, тому прийняли наступні рішення. Вони були і до цього прокомуніковані керівникам місцевих адміністрацій відповідними рішеннями Кабінету міністрів збільшити кількість нових, максимально покращити там, де це можливо, існуючі укриття для прийняття громадян. І ми, звісно ж, маємо забезпечити 100% українців можливістю бути в сховищах під час повітряної загрози. Відповідно, стосовно в різних областях, і президент про це сьогодні говорив, різна ситуація. По деяким районам, по деяким областям будуть прийняті кадрові рішення. Це будуть рішення і про звільнення відповідних керівників, відповідних адміністрацій, також будуть догани. Всі ці речі ми зараз опрацьовуємо. Буквально на початку наступного тижня вони будуть запропоновані Кабінетом міністрів України до підпису президентом України у вигляді відповідних указів. Чекаємо початку наступного тижня тоді. Заінтригували ви. Денис Анатолійович, можна тоді уточнити, бо да, на Ставці те, що навіть президент говорив, багато уваги приділилися бомбосховищам, і, зокрема, заявили, що Генпрокуратура почала повернення у власність громад більш ніж 400 об'єктів, і це не все. Як буде відбуватися це все повернення? Адже не всі оці всі підвали кралися у громад просто так примітивно, якісь там напівофіційно намагалися. Що тепер, викуповувати, давати тим умовним власникам компенсацію? Чи буде якесь чітке рішення уряду про те, що все, що потрібно для забезпечення безпеки людей, ну, півтора року ми живемо під обстрілами, має бути вирішено терміново і оперативно? Уряд прийняв ще раніше всі необхідні рішення, відповідні зміни внесені навіть в діюче законодавство стосовно того, де, як, за чий рахунок мають будуватись сховища. В новому будівництві обов'язково мають бути бомбосховища, вже імплементовані законодавством. Звісно ж, правоохоронні органи мають зробити свою роботу. Доповідав також генеральний прокурор щодо наслідків і закриття бомбосховищ, і коли ми знаємо, загинули люди, дитина загинула. На жаль, відповідні висновки генеральний прокурор, я переконаний, теж зробить публічними. Стосовно роботи правоохоронних органів, також про це багато говорили, стосовно і кадрових рішень, і інших рішень стосовно перевірок. Наприклад, ми прийняли рішення про те, що буде утворена відповідна державна комісія на чолі з першим заступником міністра оборони, з правоохоронним блоком, з представником НАЗК, Національного агентства запобігання корупції, яка перевірить діяльність і майновий стан всіх так званих воєнкомів і їх заступників. Всі ми бачили і всіх нас глибоко обурила ситуація з одеським воєнкомом. Рішення Ставки були прийняті відповідні. На жаль, не завжди вони виконувались на місцях. Зараз вже будемо це робити разом з правоохоронними органами, разом з НАЗК. І відповідні дуже чіткі рішення президент, як Верховний Головнокомандувач, прийняв, і сьогодні Ставка їх затвердила. Тому одеський воєнком буде звільнений зі своєї посади за рішенням Ставки. Таке доручення президент дав Головнокомандувачу. По інших воєнкомах будуть проведені відповідні
перевірки. Стосовно інших рішень, також було прийнято рішення утворити комісію на чолі з віце-прем'єр-міністром з відновлення для перевірки стану мостів. Це інша така болюча точка, інша критична інфраструктура в Україні, яка має під час війни бути в належному стані. Особливо такі стратегічні мости, як через річку Дніпро, як через річку Дністер, там, де це стосується національної безпеки, в першу чергу ми їх будемо стан перевіряти і, відповідно, також приймати відповідні рішення щодо стану об'єктів інфраструктури, щодо відповідальності тих, хто не підтримує в належному стані критично важливі об'єкти під час війни. Щодо, пане Денисе, хотілося б дізнатися щодо конференції з відновлення, звичайно, тому що от є повідомлення про те, що десятки мільярдів доларів прямої бюджетної підтримки. Я просто читаю заголовок, який я спіймала, він мене надзвичайно зацікавив. І далі 500 компаній готових інвестувати в Україну. Ну і, звичайно, люди, ведучи такий заочний діалог з телевізором, як я кажу, та зараз питають, а коли зайдуть ці 500 компаній? Та? Ну, а ми вам поставимо питання, скажіть, а чи... От я знаю, що компанії, вони зацікавлені в тому, щоб застрахувати свій бізнес, якщо вони заходять в таку країну, де ведеться війна. Чи хоч одна, хоч дві, хоч десяток вирішать вже це питання страхування? Чи знайдуться для них страхувальники? І справді, і тепер вже народне питання, то коли ж вони зайдуть в Україну? За порядком. Отже, дійсно завершилась найбільша конференція з питань відновлення України в Лондоні. 1500 учасників, надзвичайно велика кількість міжнародного бізнесу. 62 країни та міжнародних фінансових організацій взяли участь у цій конференції. Дійсно вражаючі результати і дуже хороші політичні наслідки цієї конференції. Фактично, Урсула фон дер Ляєн з трибуни проголосила багаторічну підтримку України з бюджету Європейського Союзу, а саме 50 мільярдів євро на наступні 4 роки до 2027 року для різних цілей і для фінансування дефіциту бюджету, і для підтримки макрофінансової стабільності, і для проєктів відновлення в Україні. Відповідно, Велика Британія, Німеччина, міжнародні фінансові організації зі Світовим банком ми підписали угоду більш ніж на 1,7 мільярда доларів. Німеччина оголосила пакет допомоги для відновлення більше ніж на 380 мільйонів євро. Були підписані меморандуми і договори з енергетичними компаніями, з Європейським банком реконструкції розвитку. Європейський інвестиційний банк надав також свої проекти для підтримки відновлення в Україні. Загалом було оголошено і підписано документів на суму понад 60 мільярдів євро на наступні 4 роки до 2027 року з чіткими графіками, з чітким розумінням, куди і як Україна буде витрачати ці гроші. Це перша частина. Другий дуже важливий меседж цієї конференції, вважаю це досягненням нашої попередньої роботи, це те, що Україна майбутній член Євросоюзу. В цьому ні в кого немає сумнівів, про це говорили всі політики, про це говорила президентка Євросоюзу. Вона високо оцінила наш прогрес стосовно виконання 7 рекомендацій. 2 з них виконані на 100%, вони стосуються судових реформ і прогресу в судовій реформі. Інші, звичайно, в потужному прогресі. Ми буквально за найближчий час завершимо виконання цих 7 рекомендацій, перейдемо до процедури переговорів. Стосовно бізнесу, дуже важливий меседж, що за ті руйнування, за все те, що Росія зробила в Україні, має заплатити Росія. І це теж наше досягнення, наша річна робота з партнерами. Практично всі партнери визнали, що заморожені російські активи мають бути використані в будь-який спосіб для відновлення України. І сьогодні ми працюємо над цим. Впевнений, вже найближчим часом ми будемо бачити перші результати і створимо перші прецеденти конфіскації російських активів, перенесення їх в міжнародний компенсаційний механізм і далі використання для відновлення в Україні. Стосовно бізнесу, дійсно,
так званий Global Business Compact, який ми почали підписувати з бізнесом. Станом на сьогодні уже до нього долучилось близько 500 компаній. Буквально за цих два дні конференції 100 компаній долучились. Це ось чистий результат цієї конференції. 100 компаній, які підписались під Global Business Compact, які проявляють інтерес і налаштовані прийти в Україну. Звичайно, питання страхування військових ризиків, політичних ризиків – питання номер один для великих інвесторів. Ми маємо конкретні інвестиції сьогодні, їх не так багато, як би хотілося, оскільки триває війна. Але у нас є також уже і перші прецеденти. Це компанія DFC зі Сполучених Штатів, яка отримала від США 1 мільярд і готова також долучати свій капітал для страхування військових ризиків. Це міжнародна агенція Міга, яка на 25 мільйонів доларів уже теж застрахувала перші проекти, зокрема з німецьким банком ProCredit, для того, щоб заходити в Україну і створювати тут робочі місця і підприємства, і виробництва. Ми також провели дуже багато конкретних переговорів з бізнесом під час цієї конференції. Тому конференція пройшла абсолютно успішно. Україна сьогодні в центрі уваги не лише Європи, а всього цивілізованого світу. В Україну всі вірять, ми майбутній, а по факту для нас ми член Євросоюзу. І, звісно ж, ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб перемогти якнайскоріше і дійсно приступити до відновлення, і не лише відновлення, для розвитку і розбудови нашої прекрасної держави. Пане прем'єре, ну судячи з того, з яким настроєм наша делегація повернулася, справді хочеться вірити, що ця конференція, вона буде мати все-таки більш практичні наслідки порівняно з Лугано, наприклад. Але все-таки, хочеться от про практичність. Який практичний механізм заведення цих коштів в Україну ви бачите зараз? Чи виставляли на партнеру умову таку приблизно, як по НАТО? Коли закінчиться війна, тоді і полються гроші. І друге питання, в яких саме напрямках економіки ці компанії зацікавлені? Давайте я почну з напрямків, які ми пропонували нашим партнерам. Звичайно ж, це агросектор, але ми пропонуємо вертикальну інтеграцію. Нас цікавить не лише сировинне, так зване сировинне частина виробництва, нас цікавить повна вертикальна інтеграція від інвітро, від виробництва свого насіння, виробництва своїх добрив до кінцевої переробки і експорту кінцевого продукту. Тобто про це ми говоримо, в цьому колосальний потенціал України, який бачать всі наші партнери, який сьогодні відчув і усвідомив цілий цивілізований світ. Другий напрямок – це, звісно ж, енергетика. Україна була і буде енергетичним хабом Європи з нашими найбільшими і найбільш ефективними газосховищами, з нашою потужною генерацією електроенергії, з нашим колосальним потенціалом для майбутніх нових технологій, виробництва водню, а також зелена енергетика, вітер, сонце в Україні має колосальний потенціал, який, звісно ж, сьогодні оцінює вся Європа. Другий напрямок – це розвиток високотехнологічних сучасних виробництв у сфері, у військовій сфері, так званий military tech. Сьогодні Україна демонструє лідерство у військовій справі, у військовому виробництву, теж колосальний інтерес. Четвертий напрямок – це фактично розвиток високотехнологічного виробництва на базі унікальних українських корисних копалень – літію, титану, кобальту, нікелю. У нас фактично з так званої критичної сировини, до якої відносять 30 елементів, більшість присутня в Україні. Але нас мало цікавить видобування і експорт. Ми не хочемо бути сировинною країною. Звичайно ж, ми пропонуємо переробку і кінцевий продукт. І над цим ми також вели перемовини, працювали з нашими партнерами. Є напрацювання, є підписані меморандуми, є перші інвестиції, які заходять в Україну вже, які були на конференції, але вони вже присутні в Україні. Була частина домовленостей, наприклад, про виробництво скла і вікон. Ми домовлялись прямо на конференції, маємо домовленості. Це критично необхідний продукт сьогодні для України. Ми бачимо, скільки вікон, на жаль, знищила ця війна. Відновлювати і ставити скло назад
багато треба. Це просто такий дуже практичний, від землі простий приклад, про який ми буквально вчора вели розмову з британськими виробниками, інвесторами, яких цікавить Україна. Є сміливі інвестори, які готові йти в Україну навіть під час війни. Більшість інвесторів вивчає Україну, приглядається і має величезний інтерес. І розуміють, що вони прийдуть сюди негайно, як тільки війна закінчиться. Вони виграють менше, ніж ті, хто прийде сюди вже зараз. Звичайно ж, вони очікують страхування військових ризиків, і цей продукт уже є, і ми продовжуємо його розвивати. Але, звісно, ми також зустрічалися і дякували тому бізнесу, який зберіг робочі місця в Україні, платить податки в наш бюджет. І більше того, був бізнес, який вийшов з Росії, британський, і сьогодні ми кличемо його в Україну. Не лише британський, міжнародний бізнес. І ми готові представляти їм відповідне законодавство, воно в нас повністю підготовлено. Славнозвісний закон про інвестнянь абсолютно чітко дає і демонструє переваги для інвесторів. Працює відповідне єдине вікно. Працюємо ми всім Кабміном для того, щоб затягувати сюди всіх інвесторів. Практично з кожним працюємо індивідуально. Я переконаний, Україна має дуже хороші перспективи в залученні бізнесу і є конкретні результати. Я не готовий зараз перераховувати назви, немає їх під рукою, так. Але це конкретний бізнес з назвами. Так, зрозуміло. Пане прем'єре, спасибі вам величезне. Дякуємо.